Все менше абітурієнтів обирають навчання за фахом педагога, який спеціалізується на природничо-математичних науках. Що спричинило таку тенденцію? Складність навчання? Або ж важкий, нецікавий теоретичний матеріал, який отримують діти на уроках фізики, математики чи біології у школі, відбиває бажання вступати на подібні спеціальності. Питання оновлення освіти 18 квітня обговорювали у Херсонському державному університеті на Всеукраїнській студентській науково-практичній конференції. Вона пройшла під назвою «STEM освіта як напрямок модернізації методик навчання природничо-математичних дисциплін у середніх і вищих навчальних закладах». Її учасниками стали 62 науковці, серед яких 28 представників навчальних закладів із різних куточків країни. Метою даної конференції було залучити якомога ширше і школярів, і студентів до наукової діяльності, до дослідницької діяльності, до проблем природничо-математичної освіти. Захід присвятили пам'яті засновниці студентської науково-практичної конференції у виші доктора педагогічних наук професора Шарко Валентини Дмитрівни. У вітальному слові проректор з наукової роботи Сергій Омельчук зазначив, що потужна наукова школа, створена Валентиною Дмитрівною, і надалі буде функціонувати, а послідовниками роботи вченої будуть вже її учні. Шкода, що життя так безжально з нами робить, і ми втратили таку особистість вченого з великим ім'ям для української науки, методичної науки. Потужна наукова школа була створена Валентиною Дмитрівною. Я думаю, що і надалі вона працюватиме, функціонуватиме. Марина Сидорович наголосила на тому, що наукова лабораторія на базі університету «Цитоеколог» сьогодні є унікальною, а її дослідна група є першопрохідцями STEM освіти у галузі біології та екології. Біологічні властивості, ґрунтовне дослідження цих біологічних властивостей були розпочаті в нашій лабораторії, в нашій групі, і вони йдуть по декільком напрямкам. Ріст регулюючі властивості, екологічна безпека препаратів. І от зараз ще один напрямок з'ясувався – це захисні властивості цих препаратів від факторів довкілля. Саме завдяки сумлінній роботі професорсько-викладацького складу студенти факультету комп'ютерних наук, фізики та математики беруть участь у науковій діяльності. Було створено STEM-школу, а на момент проведення конференції студенти знаходились на змаганнях з робототехніки та олімпіаді з програмування додатків для Android. Студентка вишу Анетченко Єлизавета доповіла про впровадження мобільних додатків у навчальний процес. Як зробити урок фізики цікавішим, як швидко провести оцінювання знань учня за допомогою інтернет-ресурсів. Сьогодні я рассказывала о своей статье об использовании мобильных технологий в процессе изучения физики. Каждый из нас понимает, что далеко не самый простой предмет физика, и, к сожалению, в нашей стране все меньше и меньше детей поступает на эту специальность. И мы пытаемся найти какие-то пути упрощения, скажем, этого сложного предмета. И использование мобильных технологий – один из них. Я подобрала 5 прекрасных мобильных приложений, большинство из которых на английском языке, что есть здорово в моем понимании, потому что это одновременно и межпредметная связь. Плюс физика – это та наука, в которой, к счастью, можно запросто пересдать экзамены на английском языке, если, допустим, кто-то захочет уехать в какую-то европейскую страну. Гість Криворізького державного університету Бондаренко Владислав поділився враженнями від знайомства з містом та університетом. На жаль, досконало місто я не вивчив, тому що на це було мало часу, але в університеті вашому я вже побував, мені дуже сподобалася масштабність, особливо я сам з фізики, мені сподобалася розмах та масштабність того, як виконана кафедра фізики, що цілий поверх або два поверхи виділено на цю спеціальність, і в порівнянні, тобто з реаліями криворізькими, в яких я знаходжуся, так мені це мені сподобалося та вразило. Загалом конференція триватиме протягом 2 днів, під час яких учасники зі всієї країни зможуть презентувати власні наукові праці.